реєстрація на пробне ЗНО 2022 року. Це тестування проводять з метою ознайомлення всіх охочих із процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання, структурою та змістом тестового зошита, порядком доступу до пункту тестування та робочого місця. Все це незамінний досвід, який допоможе скоригувати подальшому свою підготовку до основної сесії ЗНО. Реєстрація на пробне незалежне оцінювання 2022 року розпочалася 5 січня і триватиме по 22 січня цього року. Всі бажаючі зареєструватися можуть на сайті Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Процедура проведення пробного зовнішнього оцінювання платна. Плата цього року становить 309 гривень за один предмет. І здійснити оплату, аби отримати можливість скласти пробне зовнішнє незалежне оцінювання, потрібно вчасно, не пізніше 25 січня. Пробне незалежне оцінювання з української мови і літератури відбудеться 19 березня. А 26 березня відбудеться пробне незалежне оцінювання з усіх інших предметів – математики, математики рівня стандарту, біології, хімії, географії, фізики, історії України та іноземних мов – англійської, іспанської, французької і німецької. Пунктом проведення пробного ЗНО традиційно є Смілянська школа номер 11, яка знаходиться у мікрорайоні колишнього радіоприладного заводу. Постає таке питання – навіщо нам реєстрація пробного ЗНО і навіщо нам його проходити? Що це нам дає? По-перше, ми знайомимо під час проходження пробного ЗНО знайомимося з самою процедурою проведення зовнішнього оцінювання. Ми бачимо тестові зошити, ми працюємо в них, ми перевіряємо рівень своїх досягнень, вчимося заповнювати бланки відповідей. Всі, хто пройде пробне незалежне оцінювання і внесе свої відповіді на спеціальному сайті, можуть отримати результати пробного незалежного оцінювання з української мови і літератури і української мови з 19 по 21 березня і з 26 по 29 березня із всіх інших предметів. Кількість тих, хто складатиме пробне ЗНО цього року у Смілі, стане відома у середині березня, коли Київський регіональний центр оцінювання якості освіти оприлюднить необхідні дані. Усі, хто зареєструється на тестування, можуть своє запрошення на нього роздрукувати з особистих кабінетів до 10 березня. Якщо комусь потрібна консультація щодо процедури реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, можна звертатися в навчальні заклади, якщо це учні навчального закладу, або в сектор надання методичної допомоги, який знаходиться в управлінні освіти, молоді і спорту за адресою вулиця Соборна, 107.